Хлопці, Харків, 227 батальйон, 127 бригада територіальної оборони України. Дуже вам вдячний від всіх українців, від кожного, від себе, від моєї сім'ї. Вдячність моя без кордонів. І бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. Дякую вам, вашим батькам, ви молодці. І всім таким, як ви, воїнам, дуже-дуже-дуже дякую. Все буде Україна. Слава Україні!